Світлана в минулому пацієнтка центру. Пригадує, свого часу від оковитої та депресії тут рятували двічі. Розповідає, нещодавно в центрі допомагали позбавитись від залежності як дорослим, так і дітям. А зараз навіть ліжка з палат поприбирали. В основному це діти з вулиці, в основному це діти із дітдому сімейного типу, неблагополучні сім'ї, діти, які тут живуть роками. І для них насправді сім'я – це саме це відділення, це роботники. Їх виганяють. Їх вигнали. В один день взяли всіх і виписали. Пустое просто, все пустые места. Здесь были учителя, которые занимались с ними. Их уволили еще до того, как детское отделение не выписали всех. Здесь ребята занимались. Те, що з реабілітаційним центром щось не так, Світлана дізналась, коли намагалась відправити сюди на лікування брата. Натомість адміністрація наполегливо рекомендувала сторонню приватну клініку. З сайту «Прозоро» стало відомо, що в червні цього року комунальне підприємство «Дніпропетровський наркологічний диспансер» підписав договір з приватним наркологічним центром майже на 4 мільйони гривень. Згідно з ним, комунальний заклад оплачує послуги в приватному для 190 пацієнтів за рік. Гурам Мамісі Медішвілі, колишній співробітник центру, каже, не розуміє, нащо платити стороннім закладам і руйнувати власний. Там в договорі не прописано конкретні якісь дії, конкретні якісь методики, або щось там дуже розмите по поводу качества предоставляемых услуг. Тобто, имея своє прекрасне, функціональне, с многолетним опытом и положительными результатами отделения реабилитации, почему-то Днепропетровский областной наркологический диспансер выбрал предоставить такую сумму бюджета для частного реабилитационного центра. Що ж таки сталося із медзакладом? 31 жовтня намагалися дізнатися із десяток колишніх пацієнтів реабілітаційного центру. По обіді вийшли протестувати під стіни обласного департаменту здоров'я. Головна лікарка медзакладу обурення мітингуючих не розуміє. Дивується, бо центр не припиняє діяльність. Хіба трохи змінились правила перебування. Дорослих, як і раніше, лікують стаціонарно. Дитяче відділення тепер денне. Актуальність, каже, не та, як раніше. Ба більше, все згідно із програмами та настановами Міністерства охорони здоров'я. На сьогоднішній день у нас 9 дітей, з батьками, які приходять. Діти не лежать, вони приходять з батьками, вони отримують точно таку ж допомогу, яку ми оказуємо. Той же психолог, той же соціальний працівник, той же нарколог. Я вам хочу сказати, це стала форма краще. Во-первых, вона пріоритет на сьогодні. Стаціонар сьогодні дорого, а от реабілітація амбулаторна – це більш дешевле. І друга ситуація, що це робота з батьками. Співпраця ж із сторонніми наркологічними центрами в рамках меморандуму про співпрацю. Меморандум підписаний з шансом. Обласна адміністрація, це кілька років назад. Такі ж меморандуми у мене підписані і є, я участвую во всіх, не я, а наша служба. І якщо вони виграли, больной йде безкоштовно. Так как и у нас сегодня реабилитация безкоштовна, никто у нас не платит ни за что. То же самое в шансе, который сегодня есть, кусок, который не оплачивает это все за счет того тендера, который они выиграли. Это проект. Крилобережний, Тарас Іванов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.